Військовий з Великобританії Пол Огілві отримав поранення, захищаючи Україну. Чоловікові 53 роки. Зараз він лікується в Тернополі. А після реабілітації планує повернутися на передову. Я був солдатом. Я брав участь у війні в Хорватії. Я стежу за подіями в Україні з 2014 року. І як тільки я побачив звернення вашого президента по телевізору з проханням допомогти, я приїхав. Я приїхав тому, що зрозумів, що Європа підводить Україну. І я підводив Україну з 2014 року. Люди, з якими я воював, неймовірні солдати. Я приїхав сюди з базовими вміннями. У будь-який спосіб, в який я зможу допомогти, я допоможу. Поранення Пол отримав під час бою на Бахмутському напрямку у вересні. Військовослужбовцю майже відірвало ногу. Нас обстрілювали впродовж 8 годин без зупину, і ми готувалися до нової атаки. Снаряд влучив зверху біля окопу, мені пошкодило ногу в двох місцях. Хлопець позаду мене, Тарас, і ще кілька людей були також поранені, але мені дісталося найбільше. Я можу подякувати людям, які витягнули мене, тому що ми були в дуже поганій позиції. Ми не могли рухатися впродовж 5 годин, тому що росіяни використовували дрони і скидали гранати. Врятувати ногу змогли завдяки операції, яку провели тернопільські хірурги. Це остеосинтез. Аби провести операцію, були потрібні спеціальні медичні імпланти. Дістати їх змогли в Австралії, розповідає тернопільський волонтер Ярослав Колодій. Всі постачальники імплантів, вони вийшли з України в зв'язку з війною, в зв'язку з їхньою внутрішньою політикою, оскільки це дорогі матеріали, і вони не постачають в країни там, де йде війна, тобто вони вже там через когось. Тобто самі виробники, вони не присутні. Відповідно, це спричинило до того, що є велика потреба. А доставив імпланти британський волонтер Шон Гопкінс. Чоловік родом з Уельсу. Вдома він очолює скаутську організацію. Відколи почалась повномасштабна війна, він допомагає Україні. Шон координує групу з 12 волонтерських організацій, найбільша з яких австралійський Пласт. Чоловік приїжджає в Україну що 10 днів і привозить гуманітарну допомогу. Це автомобілі, генератори, медикаменти. Каже, знайти імпланти було найскладніше. Аби доставити їх до Тернополя, знадобилось майже півроку. Медичні імпланти виготовлені з дуже цінних металів. Вони розроблені за високими стандартами, і це робить їх дуже дорогими в усьому світі. Багато захисників після однієї чи кількох операцій повертаються в бій, тому важливо відновити пошкоджені кінцівки настільки, наскільки це можливо. І, на жаль, це складно профінансувати. Зібрати гроші потребує багато часу і також обрати, куди саме відправити допомогу. Ми витратили дуже багато часу в Україні, щоб поговорити з лікарями в Києві, Дніпрі й Тернополі. Іноді обладнання відправляють не туди, де воно найбільше потрібне. Тож забрало багато часу, щоб переконати благодійників відправити допомогу туди, де вона потрібна. Пола прооперували тиждень тому. Попереду ще одна операція, а далі приблизно 4 місяці реабілітації. За цей час, каже чоловік, планує вивчити українську мову, аби повернутися до побратимів. Ось це його загін «Мертві душі». Пола розповідає, спочатку служив в інтернаціональному легіоні, а потім перевівся. Тепер його побратими в основному українці. Це одні з найсміливіших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Минулого тижня ми втратили побратима, який очолював мою групу. І це надзвичайно велика втрата, бо саме він був тим, хто вирішив, коли я був поранений, витягнути мене якомога швидше. Військовий і волонтер кажуть, будуть допомагати, поки Україна не здобуде перемоги у цій війні. Я продовжую розповідати людям про Україну і те, що тут відбувається. Ми продовжуємо робити все, що ми можемо, аби допомогти українцям захищати свободу і демократію в Україні та Європі. Соломія Струз, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль.